Україна географічно розташована у північній півкулі планети Земля. А отже, на кілька зимових місяців територію нашої держави і нашої Сумщини вкриває снігом. Сніг, мороз, ковзанка, санча та й лижі – зимових розваг вистачає. Останніми роками зимова погода буває примхливою. Наприклад, торік снігу майже не було. Але цьогорічна зима взяла реванш. Спочатку настрахала морозами, а потім щедро сипнула сніжку. І особливо дивовижно він виблискує за містом, де дітей Сумщини зібрали навчальні тренувальні збори з лижного туризму. Організатори спортивного свята, Державний позашкільний оздоровчий заклад санаторного типу «Ровесник» спільно з обласним центром позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. 10 команд сільських, селищних та міських громад, загалом 40 учасників, приїхали позмагатись. Спочатку – спортивне орієнтування, визначення точки свого місцезнаходження. Юні лижники стартують з картами в руках, а їх тренери розповідають правила. Лижі дуже люблю, а орієнтування не уявляю, що це. От в чому тут такий секрет? От як от не загубитись в лісі? Як не загубитись в лісі? Ну дивіться, є, да, в нас, як ми відкриваємо компас, є північ, південь, схід, захід. Тобто, в першу чергу це компас повинен бути у орієнтувальника та карта. На карті показані всі етапи, всі повністю, вся територія, по якій спортсмен або турист орієнтується. Якщо це маршрут, то всі беруться маршрутні карти, тобто топографічні, і по них орієнтуються подорожі. Щоб діти розуміли, треба з ними позайматися. Треба вчити умовні знаки, тобто це теж сама своя наука. Потім, як визначати північ, південь, схід, захід, тобто по компасу, користуватися компасом, знаходити азимут. Повинен кожен зробити правильну відмітку контрольного пункту. Тобто там буде така голочка і фломастер. Вони роблять прокол там, де дійсно думають, що там стоїть КП на карті, а з іншої сторони роблять хрестик, щоб було видно, де цей прокол здійснювався. І таким образом будуть дивитися, чи діти правильно визначили це місце, чи неправильно. І всі сантиметри до міліметра будуть мірятися прокол цієї дірки. І точністю КП. І час також буде враховуватись, так? Да? Так, час також буде враховуватися. Я й сам займався ще в дитинстві і продовжив свою дитячу мрію і своє хобі в роботу. І все в мене пішло. Діти здібні? Так, звичайно. Нездібних дітей не буває, всі здібні. Але до кожного треба підхід. І з кожним треба трішки індивідуально звертати увагу на кожного. З дітьми всіма спілкуємося з батьками, тобто заохочуємо їх. Дуже багато є батьків, які теж займалися туризмом, і вони дітей своїх цілеспрямовано ведуть до цієї і своєї мрії, яка в них була в дитинстві, вони займалися, і дітей так само заохочують. Почни із себе, досягни поставленої мети і передай свої знання, вміння, волю до перемоги своїм вихованцям. За цим принципом працюють тренери, що дають спортсменам настанови перед стартом і підбадьорюють на останніх метрах перед фінішем. Туризм включає у нас 5 видів – це лижний туризм, це байдарочний сплав, це орієнтування. Взагалі-то орієнтування як і на велосипедний туризм, так і орієнтування лижний туризм і взагалі-то пішохідне орієнтування. В чому ця цікавість і як ви її продаєте дітям? Я вважаю, що кожен тренер повинен перейти сам цю ступіньку для того, щоб дати щось дітям, сам їх чувствувати. І ось бачите, ви мені задали питання, чому я на лижах. Тому що мені спочатку було треба провести тренування, пояснити, показати. На пальцях, вибачте, в туризмі це неможливо. Ти відповідаєш за життя дітей, повинен повністю передати всі навики, побачити їх та почути. Розкажіть трошки про хлопців, які ви сьогодні привезли. Взагалі-то вони мотивовані займатися цим видом спорту? Ці хлопці мотивовані навіть, може, трішки більше, ніж тренер, тому що у них такий період віковий, який їм якраз треба себе реалізувати, проявити, набратися якогось опиту та піти далі вже з якимось, так сказати, сундучком за плечима. Хлопці змотивовані, впевнені в собі, займаються фізичною підготовкою кожного дня. В залежності ж якраз від пари року тим видом спорту і займаємось. Коли маємо можливість, то комбінуємо. Наприклад, в тому році змагання не проводили з лижної техніки, тому що не було снігу, пам'ятаєте? То ми з ними їздили на велосипедах всю зимку. Ніхто не захворів, впевнено підготовлені були та йшли до своєї мети. Хлопці є учасниками чемпіонатів України з лижного туризму і також чемпіонат України проводився у нас з велосипедного туризму минулого року в Києві. Вони там виступали і теж показали гарні результати. Фінішує мій учасник.
так співпало. Ну, він стартував на першій хвилині і гарна фізична підготовка, тому цей хлопець, я впевнений був, що він приїде майже першим. І ось бачите результат, дитина приїхала перша. Ємельяненко Нікіта. Нікіта, ти один з перших вийшов на дистанцію і один з перших фінішував, може, самий перший, так? Да, розкажи, яка траса, як було пройти цю всю карту, чи вірно ти визначив всі ці точки? Траса, не можу сказати, що дуже складна, але точки, звичайно, визначати для мене важкувато. Так як по карті орієнтуватися, це треба дуже багато проходити таких. Ну, по самій трасі мені сподобалось багато всяких спусків, всяких підйомів. Звичайно, і падали. Ну, але, звичайно, приємно. Дякую організаторам за такі змагання. А скільки вже ти займаєшся? Чим тобі подобається лижі, от таке орієнтування? Взагалі ми займаємося різними видами туризму, але можна виокремити лижі, так як це вид спорту, який розвиває не тільки фізичні якості, а ще й морально-вольові. Тобто витривалість, кмітливість. Як я тільки народився, мені здається, в мене вже всі зрозуміли батьки, що я буду лижником, тому що в мене дід мій займався лижами професійно, їздив навіть на всеукраїнські змагання. Тато мій привчив до мене це хобі, так сказати. І зараз я з задоволенням приймаю участь на змаганнях і просто вдома відпочиваю, катаючись на лижах. На старті спортсмени зосереджені, але на фініші охоче діляться емоціями. Займаємося спортом ми вже доволі давно. Виступаємо як і на лижному туризмі, як і на велотуризмі. Літом на велотуризмі, взимку на лижному туризмі. Що більше подобається? Більше подобається взимку лижні, а влітку велотуризм. І там свої емоції є. На лижному туризмі, звісно, тут потрібно більше застосовувати фізичної сили, тому що сніг, морози. В тому році, наприклад, змагань нас не було, дуже жалкували за це. А поза тому році ми вибрали теж на цьому самому місці були, але карта друга була, вибрали друге місце. Як сьогодні сніг? Він такий сипучий, лижня, мабуть, вже не стійка. Як взагалі було? Доволі було дуже складно, я б сказав би, бо, правда, сніг сипучий, лижі починали де провалюватися. Складніше, мабуть, на карті відзначити правильні точки, тому що ти їдеш, ти не розумієш швидкість, ти не розумієш, скільки ти вже проїхав. Тобто, ну, це приблизно, ти мог проїхати 300 метрів, мог 400, 350, ну, а на карті важче, звісно, поставити. Настрій взагалі нормальний після траси? Так, да, звісно, настрій, просто емоції шалені, боротьба була за перше місце. Ще побажати. Ну, звісно, першого місця не можна всім побажати, ну, а головне, напевно, побільше емоцій і гарних відчуттів від спорту. Спортивний азарт вирує і на іншій локації. Частина учасників тренувальних зборів наполегливо відпрацьовує лижну техніку на смузі перешкод. Показати своє вміння володіти лижами, долаючи підйоми, спуски і схили, вимоги досить жорсткі. Кожен учасник має виконати два етапи. Перший іде траверс схилу, тобто підйом траверсом іде, і спуск. Тут передається естафета іншому учаснику, інший вже буде йти на підйом. Тут можна вибирати учаснику ту техніку, яка йому більше подобається. Або ялинкою, або драбинкою, або можна на прямих лижах, якщо сила в руках є і впевнена стоїть на лижах. Шлях успіху кожного спортсмена до спортивних вершин – це важка щоденна робота. У першу чергу над собою. Але саме труднощі й загартовують характер дитини. Якщо у тебе є натхнення, то ти зможеш все. Все зробити і дійти до своєї мети. Я ходжу вже четвертий рік. Мені дуже подобається туризм. Я займаюся тільки для власного задоволення. Також це підтримка здоров'я. Сьогоднішні збори дуже гарні, я обожнюю якісь змагання, це надає сил і мотивації. Просто я люблю займатися спортом. Усі дорослі теж колись були дітьми і зізнаються, так само любили зимові розваги. Чи ви колись займалися лижами? Да, ми завжди, от коли була гарна зима, ми зі своїми однокласниками і всі, хто займалися в будь-яких секціях, то ми завжди брали такі участь. Для нас отакі збори були, це, знаєте, це як свято. Ви бачите, які сяючі очі, який задор, тобто, ну, у нас у всіх гарний настрій, тому що гарна зима. Вони здорові, живі, оптимістичні, вмотивовані на перемогу, тому що ми тут готуємо зараз якраз збори і
обласні змагання, щоб вийти на всеукраїнські змагання і достойно представити нашу область і зайняти призові місця. У перерві між стартами є можливість познайомитись один з одним, поспілкуватись у невимушеній атмосфері та зробити спільне фото на згадку про тренувальні лижні збори у ровеснику.